Більше про розвиток жіночого футболу на Тернопільщині будемо говорити далі. В нашій студії тренер збірної Тернопільської області Володимир Левчук. Вітаю вас. Добрий вечір. Насамперед хочу запитати, чи очікували такого результату від наших футболісток? Ну, безумовно, в цьому спарингу зі збірною Закарпатської області я надіявся, що ми будемо переможцями, тому що до цього ми в групі своїй зайняли перше місце і впевнено перемогли. Збірна Закарпатської області вийшла в плей-офф з другого місця, і я надіявся на позитивний результат, безумовно. Але перший матч ми поїхали вівторок, грали в Ужгороді, ми всю ніч їхали туди, і дівчата були втомлені, і гра нам далася важко, ми пропустили гол. Потім в другому таймі ми домінували, у нас було багато моментів, але не могли забити, не могли реалізувати свою перевагу. Ну, безумовно, ужгородські дівчата також боєздатні, хороша команда, і вони теж гостро контратакували, але результат був негативний. Сьогодні ми зробили роботу над помилками, перебудували трошки нашу гру. І також нормально почали, два моменти мали таких 100%, можна сказати, знову нереалізація, і по закону футболу ми пропустили. Якби ми в першому таймі не війшли, не вернулись в гру, не забили, було б безумовно важко. Але в другому таймі ми повністю реалізували свою перевагу, чим я тішуся, і ви бачили, як дівчата раділи. Тому думаю, що ми заслужено перемогли, і чим я дуже задоволений. Як ми почули у сюжеті, тренер команди Закарпатської області, зокрема, сказав про те, що їхня команда не в повному складі, сильніші учасники захворіли і довелося замінювати їх. А яка ситуація у вашій команді, зокрема? Ну, мені про закарпатську команду важко говорити. Бо у вашій команді? Так, так. Угу. А про свою команду, ну, от у нас сьогодні дівчина от також отримала травму неприємну, її взяли в гіпс. Це такі нюанси футболу. Ситуація в нашій команді, в нас також двох гравців, лідерів команди гравців стартового складу сьогодні не було. Одна має травму, друга по сімейних причинах не була відсутня на грі. Тому це ж футбольне життя, і з цим стикається кожен тренер. І ну, від цього ніде не дінешся. А загалом, яка команда, наскільки підготовлені футболістки? Наша команда. Ну, ми тренуємося в тижневому циклі. Ми з понеділка до неділі маємо тренування. Ну, у нас кожну неділю ігри. Ми ще паралельно виступаємо в чемпіонаті України серед дорослих в першій лізі. Але там ще кілька старших дівчат, безумовно, грає. Хоча основа команди – це оці дівчата Ю-15-літні, 16-літні. Ми будуємо команду на майбутнє, на перспективу, тому вони зараз, як кажуть, набираються досвіду, набираються сил, і через якийсь час я маю тверду надію, що вони себе, про себе голосно заявлять. А чи багато вже позаду є перемог? Ви знаєте, цій команді, оцим дівчатам, я їх колись, ну, я говорю про тернопільських дівчат, вони зі мною вже, чи я з ними, 4-5 років. Як то. І ми об'їздили всю Україну, ми приймали участь в дуже великій кількості змагань. Тому, щоб здобути майстерність, треба через це все пройти. І ми в процесі розвитку, в процесі побудови команди і в процесі розвитку кожного індивідууму. А як тренування проходять? Ми тренуємося на стадіоні політехнічного університету. Тренування у нас на 5-ту годину вечора на даний момент. Ну, тренування, як вам сказати, це в звичайному тижневому циклі. Мене спортивні люди розуміють, про що я говорю. Ми працюємо, граємо контрольні ігри, тренуємося, граємо календарні ігри і думаємо про майбутнє. Далі, що чекає команду і чи ця сьогоднішня перемога має значення, зокрема? Ця перемога має величезне значення в такому емоційному, психологічному аспекті. Тому що було кілька перед цим невдач, і дівчата трошки були пригнічені.
кожна шукала причини і в собі, і в команді десь щось, що не так. Які перспективи? Ми на даний момент війшли в 4 найкращі команди України дівчат до 16 років. Тут приймають участь дівчата тільки 2005 і 2006 року народження. Молодші не можуть грати, і старші тим більше. У нас є хороші дівчата молодші, які могли грати, але їм заборонено грати. Крім нас, в фінальну частину війшли команда Володимира Волинського, команда з міста Умані і команда збірна Вінницької області. І сьогодні було жеребкування, я, на жаль, ще результатів не знаю. І ми, нас півфінальні пари зараз, і на кого ми вийшли, не знаю. Так само буде матч на виїзді, домашня гра, і в результаті цих ігор будуть визначатись фіналісти і гравці, і команди, які грають за третє місце. А на вашу думку, сьогоднішня перемога – це більше справа випадку чи, зокрема, і рівня підготовки вашої команди? Я думаю, що, безумовно, це наша праця. Я вже буду повторюватись, бо ми багато працюємо. І іншого шляху для розвитку немає. Тому це не справа випадку. Було б, напевно, справа випадку, якби ми програли. Я думаю, що це було б менш справедливо. Може, я так голослівно кажу, але я так думаю. А чи достатньо підготовлені дівчата для участі в змаганнях такого рівня і вищого? Ну, на Ю-16 вони підготовлені, бо інакше б ми не дійшли до цієї стадії змагань. Для першої ліги ще їм важко, тому що нас в першій лізі сама старша дівчина – це 19-літня. Кістяк – 15-16 років. Проти нас грають гравці, яким далеко за 20. Ну, не всі, звичайно, а є. Є гравці, яким за 30, гравці, які грали в національній збірній команди України, які є чемпіонами, в свій час були чемпіонами України, і дехто є майстром спорту. А ці гравці, вони визначають гру, ведуть за собою. Нам бракує таких людей, але ми працюємо з тими дівчатами, які є в нас тут, в наявності. Також хочу поговорити загалом більше про жіночий футбол. Чим він відрізняється від чоловічого? В чому його загалом особливість? Ну, найперша відмінність навіть не фізіологічна, а психологічна. Вони, дівчата, емоційні. Тут ви бачили, показували сюжет, як вони тішаться після перемог. Якщо ми програємо, то це, безумовно, сльози, це емоції, такі пригнічення, можна сказати. Якщо в чоловічому футболі, то всі відмічають, фахівці, футболісти вміють симулювати травми, порушення і так далі. Дівчат практично такого немає. Вони так, як в житті. Вони, якщо люблять, то всім серцем. Якщо ненавидять, то так само всією душою. Так і тут. Вони, якщо грають, то вони віддаються повністю цьому. Якщо їм це стає байдуже, вони йдуть в футбол. А чи розвинутий жіночий футбол, зокрема, в нашому регіоні? На якому рівні? Ну, відверто скажу вам, наш регіон відстає в розвитку жіночого футболу від інших регіонів. І це гірка правда. У нас свій час була команда в вищій лізі. Я її мав честь тренувати. Тернополянка називалася. Дуже важко зараз вийти в вищу лігу. Є перша ліга, є вища. Ми виграли першу лігу, війшли в вищу лігу. Рік там відіграли, залишилися. Теж умови були такі не фантастичні. І команду просто закрили. На жаль. І, ну, відверто вам скажу, ми поки що відстаємо від інших регіонів. Але тут дуже важливо економічна складова, тому що спорт потребує грошей, потребує умов і тому подібне. А на загальноукраїнському рівні жіночий футбол? На загальноукраїнському зараз пішов стрімкий розвиток жіночого футболу. Дуже стрімкий. Тобто це перспективно? Дуже перспективно. Тому що УЄФА, коли прийшов новий президент УЄФА, він сказав, що пріоритет розвитку футболу в Європі – це жіночий футбол. І зараз Українська асоціація футболу прийняла рішення, ще раніше прийняла рішення, про те, що кожний клуб прем'єр-ліги, будь-то «Динамо Київ», «Дніпро» чи «Шахтар», чи «Рух», вони зобов'язані мати в своїй структурі жіночу команду.
І це дало величезний поштовх для розвитку жіночого футболу в Україні. У нас досить непогана жіноча збірна національна, і молодіжні збірні також. Але якщо взяти в загальному, то лідери в світовому жіночому футболі – це США, це Голландія, це Німеччина, це інші країни, я боюсь когось забути. Якщо взяти про Америку, то там такий жіночий сакер, як вони говорять, це взагалі знаходиться на такому рівні високому, що нам важко уявити. Чоловічий там не цікавий для них, а от саме жіночий там дуже розвинений. Ну, і в Європі відповідно. Я вам скажу, наша найкраща футболістка України Ольга Овдійчук, найкраща минулих років, тому що в минулому році визнали Дар'ю Опанащенко кращою футболісткою України. Вона тут виграла всі титули і вона поїхала в Атлетіко Мадрид, її запросили, вона заключила контракт. На жаль, в неї не склалося, їй десь було трошки важко. Але те, що таку нашу гравчиню туди запросили, це теж успіх. А які у нас умови для підготовки спортсменів? В нас в Тернопільській області. І про Тернопільську говоримо, і загалом про Україну. Чи є вони нормальними для того, щоб підготувати спортсменів? Дуже хороші умови, я скажу, які топ-клуби на сьогоднішній день. Це Житлобуд-1 Харків, це Кривбас, я про жіночі команди говорю, і це Донецький Шахтар. Вони мають найкращі умови на сьогоднішній день. Тут, на місці, ми би дуже хотіли, щоб умови були кращі. Я вам скажу, що ми мріємо зіграти на центральному тернопільському стадіоні. Нам ще це ні разу не вдавалося за всю історію збірної Тернопільської області. А що необхідно, зокрема, насамперед, щоб рівень підготовки, щоб умови були кращими? Насамперед, це безумовно умови. Це безумовно умови. Тим більше, що дівчата, для них дуже важлива така естетична складова. Їм потрібні гарні умови, їм треба, щоб було зручно, комфортно, щоб було красиво. І тоді вони з бажанням займаються. Якщо умов немає, якщо хлопці на це не звертають увагу, їм головне грати, для дівчат це має величезне значення. Коли в нас появляться умови, то тоді в нас буде і значний розвиток, і прогрес. В значній мірі це все в нас на ентузіазмі тренерів, на ентузіазмі дівчат. Щоб ви розуміли, в нас справжня збірна Тернопільської області. Сьогодні Анастасія Гримак забила 4 голи. Вона талановита дівчина, безумовно. Вона сама доїжджає на ігри з Козівського району. 2 голи забила Юзва Катерина. Вона зі Зборівського району роди. 3 дівчини грають на Збережан. Я дякую тренерам бережанським, які їх підготували. Сьогодні дівчина, яка отримала травму, на жаль, слава Богу, що це не значна травма, вона з Миколинець. А костяк команди – це тернопільські дівчата, безумовно. Я теж хочу дещо спитати. Ви говорите про проблеми. Ми говоримо і про економічні, говоримо про інші проблеми. Чи не вважаєте, що це є глобальніша проблема? Наприклад, ми бачимо, що при кожній школі є хлопчача футбольна команда, є дуже багато секцій футбольних хлопчачих. Можливо, потрібно зробити якусь більш піар-кампанію жіночому футболу, починати з маленьких кроків, аби був попит і була відповідно пропозиція. Можливо, якщо ми збільшимо цей попит, і ми зможемо збільшити пропозицію? Я вам скажу, де в нас є відділення дівочого футболу для маленьких дівчат. Безумовно, в дитячо-юнацькій спортивній школі футбольній, яка зараз називається Академія футболу Тернополя, там є група, де працює тренер, є група в футбольному клубі «Чемпіон». І гарно працюють з дівчатами в Бережанах тренера. На жаль, закрилися групи футбольні, дівочі, які були в Збаражі. Закрили ДЮСШ, дитячо-юнацьку спортивну школу в Ланівцях, де теж ми залучали дівчат до збірної Тернопільської області. В Стрибовлі були дівчата також.
Ну, зараз... А з чим пов'язане це закриття жіночих шкіл? Це не жіночі, це просто в Лтланіцях закрили дитячо-юнацьку спортивну школу. А чи є якась перспектива розвивати саме по колишніх, скажімо так, районах зараз ОТГ? Чи є перспективи відкривати там гуртки жіночого футболу? Чи ви... Ну, як я сказав, перспектива є взагалі для розвитку дівчат. Чи є потреба і необхідність? Ну, потреба і необхідність. Для місцевих керівників, напевно, їм потреби і необхідності немає. Угу. Тому що їм цікавіше мати збірну ОТГ, яка грає в чемпіонаті району, чи в чемпіонаті області, чи хлопчиків ДЮФЛ, ну, команду хлопчиків, які грають в дитячо-юнацькій футбольній лізі. Щоб ви розуміли, дуже непросто зібрати дівочу команду в районі, і щоб вона боєздатно виступала. Це складний процес. Тому для них нема потреби необхідності. Але для тих дівчат, які мають талант і мають здібності, це реальний шанс себе проявити, реалізувати, заявити про себе. Але ви кажете, не просто спортсменкам, вони добираються з різних районів області. Безумовно. Але яку підтримку вони отримують і від кого? Ну, ми максимально своїх можливостей їм допомагаємо. Їм допомагаємо, десь намагаємося їм вертати гроші на дорогу і їх підтримувати з різних сторін. Ну, от я вам такий приклад наведу. У нас є добрий такий колега Ковальчук Олександр Віталійович, він директор Булату фірми, яка металом займається. І це я так хочу йому щиро подякувати. І от він знав про наші потреби, і він нам допомагав в виїздах зимою на турніри футзальні. Тобто давав гроші на бус, на проживання і харчування. І він, всі дівчата мають однакові рюкзаки, які ідентичні з гравцями Атлетіко Мадрид. Вони фірмові рюкзаки, і він нам закупив цю партію і нам просто так безпосередньо подарував. В нас зараз от команда, яка грає в першій лізі, вона має угоду про співпрацю з Львівським рухом, тому що Львівський рух повинен мати команду жіночу. І вони підтримують і фінансують команду для виїздів, для участі в чемпіонаті України серед команд першої ліги. Відповідно, і тренування також це, ну, завдяки їхній допомозі також. І останнє питання, яке хочу поставити, які задатки необхідні дівчатам для того, щоб стати професійними футболістками? І що потрібно від них насамперед? Ну, в першу чергу, треба народитися з якимись здібностями до футболу. Угу. Не кожен може бути, так? Ну, звичайно, звичайно. Треба мати якусь божу іскринку, божий дар. А якщо говорити про фізіологічні питання, то це, в першу чергу, координаційні здібності. Це синонім техніки. Друге – це швидкість. Дівчина повинна мати вроджені задатки до швидкості. І третє – це ігрове мислення. Оце три самих, на мою думку, на глибоке моє переконання, самих важливих моменти, важливих складових для того, щоб дитина розвивалася і здобувалася успіху. І четверте, найголовніше, просто щоб вона то любила. Тому що якась насильно мил не будеш. Якщо ти маєш ці всі задатки, але ти не хочеш того, не реалізовуєш, то нічого не буде. Але можна мати менші здібності, а ставити перед собою завдання, любити це, мріяти, то буде тоді результат. Хочу ще сказати на завершення, чим ми тішимося. Не дивлячись на ці всі проблеми, в нас наших дівчат викликають збірні команди України. Є збірна U15, U17, U19. І вершина цього всього – національна збірна команда України. Наші представники за різний період були і в U19, і багато дівчат в U15, в U17. Була ще студентська збірна України, також наші дівчата там були присутні. І зараз старші дівчата, які грали ще в тій Тернополянці, то вони зараз грають в провідних клубах України. Ну, і ми цим тішимося, тому що це результат нашої роботи. Дякую вам. Дякую, що прийшли до нас на ефір. І нагадаю, це був тренер збірної Тернопільської області Володимир Левчук.